Сьогодні ми вступаємо в нову еру – еру діджиталу. Це час цифрових технологій, що розвивають усі напрямки та процеси, надаючи нам унікальні надздібності. Посилюючи любов до клієнта, ми переходимо на якісно новий рівень спілкування. Ми оновлюємось, змінюємось, вдосконалюємось. Ми думаємо і діємо по-новому, знищуючи шаблони та стаючи справжніми хижаками ретейлу. Найсильнішим в цих умовах буде той, хто пробудить в собі особливий інстинкт. Інстинкт, яким наділила нас природа продажів. Той, хто з феноменальною швидкістю пристосовується до сучасних реалій. Той, хто відчуває себе в діджитал, як риба у воді. Той, хто здатний розгледіти всі можливі перспективи. Той, хто володіє понад чуттям до змін. Ми починаємо цю подорож. Подорож у цифрову природу ретейл. Ми сягаємо нових висот. Ми – ера діджитал.